Вдруге за останній місяць у Бурштині підіймалося питання трансформації економіки громади. Адже в реаліях викликів трансформації вугільних регіонів, декарбонізації, це стимулює мономіста диверсифікувати свої економіки, щоб зменшити залежність від монопідприємства. Як от в Бурштині, Бурштинська ТЕС. Залучати нові інвестиції та створювати робочі місця для збільшення надходжень до бюджету. У нас непогана перспектива мальовці наступний рік. Ну, візьмемо хоча б наше водне плесо, нашу Красову гору. Я вже неодноразово говорив і далі гору. Ми точно будемо цей робити проєкт спільно з Астаром, з поляками по розвитку водного плеса. Ми вже, до нас вже заходить дві компанії щодо розробки проєкту по Красовій горі на конкурсних умовах. Це львівська компанія і нікішинська компанія «Дельта». Уже впродовж року агенція сталого розвитку працює з бурштинською громадою. Зроблено аналіз, аудит людських, природних ресурсів, земельних, інфраструктурних, а все, щоб сформувати чітку картину про громаду і її можливості для розвитку. Нам треба технічна, юридична документація на ці самі земельні ділянки і на це все майно. Якщо на одній з сесій депутати виділять гроші, ми будемо знати, який є ресурс. І ми цей ресурс будемо представляти завдяки цифровим технологіям, тобто сайту, можливо, завдяки паперовим, якщо нам треба роздрукувати, для потенційних інвесторів. Ми для себе розуміємо, що всі інвестиції заходять з двох джерел. Це національні інвестиції або це міжнародні інвестиції. Відповідно, є канали просування і для одних, і для других. Бурштинська громада вже має напрацьовані проекти. Мова йде про зелений маршрут «Легенди Опілля», який запрацював коштом громади і де основними гравцями є підприємці та виробники крафтової продукції. Депутати міської ради підтримують ініціативи громади і сподіваються на більш тісну співпрацю між виконавчим комітетом та депутатським корпусом, а також на підтримку цих змін з боку містоутворюючого підприємства ДТЕК «Бурштинська ТЕС». Компанія ДТЕК розуміє, рано чи пізно вони переходять на енергоринок, робити перезавантаження, тобто реорганізацію по обладнанню, технічні характеристики, виходити на європейський рівень і працювати далі. І сьогодні розмова різна точиться. Нам цікаво, щоб вони працювали, а ми могли дихати свіжим повітрям. Я завжди казала, що голова один в полі не воїн. Завжди депутати мають дослухатися і вести конструктив. Гарна картина, багато чого зроблено в плані туристичних маршрутів, в плані презентації нашої громади. Але я завжди схиляюся до того і завжди і на ефірах казала, що питання номер один зараз для Бурштина – це є робочі місця. А ще потрібно впорядкувати технічну документацію на землі та будівлі, зокрема і для зручності потенційних інвесторів. Виділити кошти, зробити всі інвестиційні паспорти, землі, все привести в порядок, тому що ніхто з нами не буде говорити, якщо в нас ще нічого, все сире. В свою чергу компанія ДТЕК активно долучається до ініціатив громади і готова допомагати у майбутньому. Ми продовжуємо виконувати свої зобов'язання, ми залишаємося соціально спрямованою компанією, безумовно, приймаємо участь, долучаємося до процесу планування майбутнього стратегування міста Бурштин, в частності, не тільки тут, ще й мер Добротвора Добротівської громади, там також. До 2030 року Україна, як і інші держави, має припинити використання викопного вугілля. Монопрофільні міста, зокрема і Бурштин, повинні трансформувати свої економіки, шукати інші джерела наповнення бюджетів, робити громади привабливими для інвесторів.